Думаю, це таке от неприємне новаторство. Дуже сподіваємося, що вже зимовий сезон ми розпочинатимемо у мирній Україні в змаганнях Blackthorn Vision. Ще помічений не був. Зараз атака команди Intellias. І відзначається голом. Зараз ця команда виходить вперед. Зюка сам проривається вперед, пробиває він, блокується його постріл захисником. Федоренко, хороший удар, Казюка! І... Звісно ж, схожі ситуації, я думаю, сьогодні ми ще неодноразово побачимо. Костик, подивіться зараз, що витворяє Костик із м'ячем, пробиває віхів. І Андрухів зараз відверто фолив по нозі він. Так от перевірив виконавця Intellias і одразу ж отримав. Push me down to the ground, what goes around comes around. You won't put the flame out, you can't get to me. Say what you wanna say. Силу спорту. Отакий непростий для нашої країни чар. Вийшло ефектно, варто віддати належне 23-му номеру команди Чар Студіо. Зараз вперед на Гадзіковського передача. І той робить рахунок у матчі нічийним, 1-1. Знову ж таки, Intellias. Та Нептуном. Згодом відбудуться також два поєдинки Мастера IT-ліги, дебютні у цьому літньому сезоні. Нагадаємо, власне, тому IT-ліги. Але про це вже згодом. Зараз атакує команда Intellias. Зусів із м'ячем, пробиває він. Перед собою лише не відбиває Костик. У нас нарешті стабілізувалася. Сонечко нарешті виглянуло у Львові. Не бачимо ми вже цього моторошного дощу. Ну і відповідно... Сподіваємося, що... Виконавцем обох команд. Подивіться, кік. Intellias. І пас на дальню стійку, але закидання вперед. І рахунок матчі стає все-таки 2-1. Чар Студіо виходить. Подивіться, як зараз складно. Чар Студіо здобуває вольову перемогу над Intellias і здобуває таким чином стартові три очки у новому сезоні першої IT-ліги.